Про тонкощі вступної кампанії цьогорічної говоримо далі з Андрієм Вітренком, заступником міністра освіти і науки України. Пане Андрію, добрий день, слава Україні. Героям слава, доброго дня, доброго здоров'я. Пане Андрію, коротку з інструкцією про реєстрацію електронного кабінету ми дали, але я вас ще попрошу уточнити цю рекомендацію щодо того, щоб абітурієнти перевірили свої дані в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Поясніть, будь ласка, чому це важливо. Коротко. Ну, я вам хочу зробити комплімент. Ви так добре підготувалися до сьогоднішнього ефіру, що мені навіть вже майже немає чого додати. У нас ще багато запитань. Є багато запитань. Тобто необхідно перевіряти свої дані для того, щоб вони були повністю заповнені. Особливо хочу дати деякі поради. Наприклад, по-перше, використовуйте декілька номерів телефонів. Для того, щоб у разі якогось виникнення якоїсь проблеми, з вами було легше комунікувати, з вами було легше це абітурієнту зв'язатися. По-друге, хочу звернутися до абітурієнтів. Не завантажуйте, будь ласка, селфі. Зробіть фото, яке буде дуже добре вас характеризувати. Це таке офіційне фото, бо на основі цього фото заклади вищої освіти будуть замовляти документи, студентські квитки і інші документи про освіту. Тому воно має бути доброї якості, але не більше, ніж 1 мегабайт за обсягом. Окремо хочу сказати, що зверніть, будь ласка, увагу, що перейти на посилання, яке вам прийшло на електронну пошту про реєстрацію електронного кабінету бажано протягом 15 хвилин. І дуже важливо не використовувати поштові адреси тих серверів, які заборонені в Україні. Дякую. А якщо прийшло повідомлення з посиланням, а я, наприклад, його не помітила впродовж 15 хвилин, що буде? Ну, будете ще раз перереєстровувати електронний кабінет. Ага, все, почули. Пане Андрію, як довго цього року триватиме вступна кампанія? Скільки часу мають вступники для того, щоб подати документ? Вступна кампанія, як і минулого року, буде достатньо часу для того, щоб подати всі свої документи. У нас будуть відбуватися все це протягом липня місяця. Тому у абітурієнтів буде дуже чітко і зрозуміло, як все відбувається. Я перепрошую, як все буде організовано в цьому році. Зверніть, будь ласка, увагу, як і в минулому, основним інструментом буде все ж таки електронний кабінет. Ми будемо сподіватися, що це зменшить паперові заяви, бо електронний доступ до свого кабінету, він є більш зручним, більш легшим в будь-якому місці, там, де є інтернет, абітурієнт може це зробити. Зверніть, будь ласка, ще увагу, хочу дуже один важливий момент, що в електронному кабінеті необхідно буде потім підписувати свої документи, зокрема, коли ви оберете омріяний заклад вищої освіти, кваліфікованим електронним підписом. Тобто ті абітурієнти, які вже мають 18 років, можуть це зробити через дієпідпис, або там, а всі інші необхідно буде отримувати кваліфікований електронний підпис вже безпосередньо в тих установах, які уповноважені його надавати. Які? Ну, це податкова служба, це ЦНАПи, тобто це повний перелік установ. Єдине, що я хочу сказати, щоб не забували, що відвідувати ці органи державної влади, які надають кваліфікований електронний підпис, необхідно хоча б з одним батьком або з одним представників цих неповнолітніх осіб або опікуном. Опікуна або батьків. Пане Андрію, торік низка освітніх закладів почали трошки довше була вступна кампанія для тих, хто на перший курс вступає, і почали вони навчання теж пізніше, там низка принаймні, в жовтні, хтось там всередині вересня. Це було пов'язано, зрозуміло, з початком повномасштабного вторгнення. Як буде цього року? Цього року я впевнений, що заклади вищої освіти відкриють свої двері вже з 1 вересня, тому що ми йдемо в такому більш безпечному режимі. Організація вступної кампанії, на жаль, вона знову ж таки проходить у воєнний час, але ми врахували всі недоліки минулого року, її поправили, механізми вступу оновили. Тобто я впевнений, що цю вступну кампанію ми завершимо на високому рівні, і всі наші діточки залишаться в освітній системі саме українській національній. От, пане Андрію, як вважаєте, скільки, можливо, є дані вже, скільки абітурієнтів цього року може бути і скільки з них зможуть навчатися за гроші держави, ну, на бюджеті, як кажуть в народі? Наразі ми очікуємо приблизно десь 250 тисяч абітурієнтів. Ну, тобто ці цифри кореспондуються з випуском цього року. Плюс там ті люди, які ще захочуть змінити рівень освіти. Тобто, ми прогнозуємо приблизно таку
саме таку цифру. Що стосується обсягів державного замовлення, то наразі ще постанова Кабінету міністрів не опублікована, тому ми зможемо про них говорити лише після публікації постанови Кабінету міністрів. Давайте так, якщо брати до уваги, наприклад, держзамовлення попередніх років, які хоча б тенденції? Тенденції складені таким чином, що в цьому році більша увага буде приділятися тим професіям, які необхідні для відновлення нашої країни, і буде приділятися особлива там підтримка, бюджетна підтримка на професії, які визначені в постанові Кабінету міністрів як професії з особливою державною підтримкою. Наприклад? Тобто на ці, наприклад, це електротехніки або професії, які пов'язані інші професії. Ну, будівельні, інженерні. Так. Саме так, ви абсолютно праві. Пов'язані транспортною інфраструктурою, з розвитком різних видів транспорту. Всі ці професії потребують особливої державної підтримки. Пане Андрію, щодо пільг, можливо, зможете нам назвати перелік тих категорій населення, абітурієнтів, точніше, яким в першу чергу буде надаватись право на навчання на бюджеті? Ви знаєте, станом на сьогодні нічого не змінилося з минулого року. Тобто у нас є повний перелік категорій, і вони в правилах прийому всі прописані. Тобто якщо є така зацікавленість, будь ласка, звертайтеся до правил та умов прийому кожного закладу освіти, там все описано. З минулого року нічого не змінилося, так? Скажіть, будь ласка, в скільки освітніх закладів абітурієнти зможуть подавати цього року документи? Я знаю, що там був час, коли було певне обмеження, зокрема, що стосується бюджету. Ні, так в цьому році і по бюджету також обмеження вони діють. У нас є 5 закладів, які можна подавати. А на контрактну форму обмеження, в принципі, немає. 5 закладів. І скажіть, будь ласка, коли будуть формувати списки бюджетників? Знову ж таки, щоб люди, які готуються, саме хочуть вчитись на бюджеті, щоб вони орієнтувались, з свого досвіду скажу, скільки часу пити валер'янку, поки не побачиш себе в тому списку. Я жартую. Не треба пити валеріанку, не треба, скажімо так, хвилюватися. Я впевнений, що такі результати, які в цьому році були показані на національному мультипредметному тесті, дають змогу говорити про те, що ми виконаємо державне бюджетне замовлення, що діти у нас молодці, безумовно, скажімо так, є значна кількість 200-бальників, і це дуже радує нас. А можливо, у вас є дані, скільки в нас 200-бальників? Ну, станом на сьогодні, я, на жаль, зараз не пам'ятаю. Ну, у нас ще додаткова сесія, тому є, в принципі, ця цифра зросте. Тому будемо, так. Пане Андрію, все-таки, коли будуть формуватись списки бюджетників? На початку серпня. Почула вас. Пане Андрію, дякую за інформацію. Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України. Про вступну кампанію ми говорили.